Отже, по Україні сьогодні лунають останні дзвоники. Пролунав він і для випускників Миколаївської гімназії номер 4. На урочистій лінійці заспівала відома українська співачка Світлана Тарабарова, яка спеціально приїхала до Миколаєва привітати 11-класників. На подвір'ї Миколаївської гімназії номер 4 велелюдно, йдуть останні приготування. Хвилюються і батьки, і учні, особливо цьогорічні випускники. Відчуття супер, емоції зашкалюють, можна сказати. Так, це останній дзвоник, але в мене немає відчуття суму. Це пройдений етап і далі буде тільки краще. Дуже важко, що дитина вже так виросла швидко, дні минули, як один день. Але хочеться, щоб в них все склалося дуже гарно. Розпочали урочисту лінійку традиційно. І педагоги, і учні, і батьки заспівали гімн України. Потім привітальне слово від керівництва навчального закладу. Приходить до нас чудове свято. Свято, яке увінчує закінчення навчального року. Свято, яке зближує всіх, дарує усмішки, гарний настрій, світлі сподівання. Звичайно, особлива увага на святкуванні випускникам, адже для них це останній шкільний дзвоник. Ще один подарунок – пісня від Світлани Тарабарової. Українська співачка спеціально приїхала до Миколаєва, аби особисто привітати випускників. Саме миколаївські 11-класники перемогли у всеукраїнському конкурсі відеоробіт «Мені так добре з тобою». Автор ролику – Крістіна Рижикова. Дівчина сама придумала, відзняла та змонтувала. Ми дуже швидко все відзняли, змонтували і вже одразу почались позитивні відгуки. І сама Світлана відповіла нам у коментарях. І ми дуже хвилювалися, тому що ми дуже хотіли перемогти. І коли нам сказали, що все, ви перемогли. Наостанок для усіх лунає шкільний дзвоник. Почесну місію виконали зіркова гостя та переможниця конкурсу. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.